Я сьогодні тут, щоб поговорити з вами про незрозумілі успадковані нами симптоми: страхи, тривоги, нав'язливі думки, які біологічно передаються нам від наших батьків, бабусь і дідусів, симптоми, які ми вважаємо нашими власними. Але спершу я хотів би поділитися з вами тим, що привело мене сюди, моя історія. Подібно до багатьох інших, почалася не з мене. Роки у 26 тому в мене почав слабшати зір на одному оці. Мені поставили діагноз хронічна форма ретинопатії, яка не піддавалася жодному лікуванню. І, оскільки хвороба прогресувала, лікарі попередили мене, що швидше за все я втрачу зір і на другому оці. І обличчя почали. Перетворюватися на сіру пляму, як і дорожні знаки, я не міг читати. І що тільки я не робив: альтернативна медицина, біодобавки, сокові дієти, все це лише погіршувало стан. Збувалися мої найгірші страхи. Я осліпну, не зможу піклуватися про себе. занепаду духом. Моє життя буде зламане. Ці думки стали запорукою мого зцілення. Просто тоді я цього не усвідомлював. Вони були відлунням травм, які відбувалися в моїй родині задовго до мого народження, і ось мій зір з кожним днем дедалі більше слабшає мені страшно, я відчуваю я відчайдушно намагаюся зрозуміти, що зі мною відбувається. Я звільняюся з роботи, розриваю стосунки, покидаю місто і вирушаю на пошуки і зцілення, пошуки, які завели мене на інший кінець світу, аж до Індонезії, де я здобуваю досвід у наймудріших духовних наставників і духовних вчителів. Я сиджу біля ніг гуру, співаючи, я пощу, я цілими днями медитую. Якось я просидів на подушці три дні і ночі І зав'язаними очима, заткнутими вухами, 72 години без сну, невеличка миска рису вранці, вода. Щоб пізнати безумство розуму, що і було метою, я виявив, що божевілля мого розуму було найгіршим сценарієм. Вважаючи, що якщо я зможу достатньо турбуватися, то зможу захистити себе від того, чого найбільше боявся, саме в цей період у мене був сатсанг, зустріч з духовним наставником. І я простояв у черзі цілий день. І до того часу, коли я опинився в перших рядах, я думав, що він похвалить мене за те, що я такий дивовижний медитатор. А вже ж я всього лише в декількох хвилинах від цілковитого просвітлення. але натомість він подивився прямо на мене. Точніше, я б сказав, що він дивився крізь мене. він побачив те, чого не бачив я. І сказав: Вертайся додому, і подзвони своїм батькам. Можете собі уявити, який я був розлючений. Адже я проміняв своїх батьків на духовних батьків, божественних батьків, кращих батьків. на... Всіх цих духовно прекрасних чоловіків і жінок, які направляють мене до наступного рівня пробудження, Тож я вирішив, що він помилився, і почав шукати ще кращого духовного вчителя, такого, який цілими днями наповнював своєю небесною любов'ю сотні людей. Причому деякі з них стояли. В черзі цілий день. І ось я опиняюся в перших рядах і чую ті ж самі слова: вертайся додому і помирись зі своїми батьками. Що ж, на цей раз я послухався. Але я не мав жодного уявлення, як мені це зробити. Мої стосунки з ними були абсолютно зіпсовані. Для того щоб примиритися з ними, я повинен був зцілити успадковану родинну травму. Хоча на той момент я цього не підозрював, всю ту тривогу я успадкував від своїх бабусь і дідусів, які були сиротами. Кожен з них втратив маму, коли був в немовлям. Власне, троє з них втратили своїх мам немовлятами, а бабуся втратила тата в один рік, і, зрештою, на увагу, тому що вона горювала і ось маємо закономірність цього страху, цієї тривоги бути відірваним від материнської любові. Саме це передавалося в моїй родині, і цей страх і тривога жили в моєму тілі. Це було справжньою причиною втрати зору. Я пам'ятаю. Як маленьким хлопчиком, років п'яти шести, вбігав до маминої кімнати, коли вона кудись ішла, панічно рився в її шухлядах, витягав панчохи, нічні сорочки чи шалики, вдихав їхній запах, тому що більше ніколи її не побачу. І так було з усіма моїми бабусями і дідусями. і ось два покоління по тому. Через 40 років я розповідаю мамі, що я робив. Ну, знаєте, плакав у її одяг. І вона каже: Сонечко, ти теж так робив? Я так само робила, коли моя мама виходила з дому. І моя сестра, яка щойно прочитала мою книгу, телефонує. Мені і каже: Милий, ти теж так робив? І Я усвідомлюю, що всі ми робили те саме. Після зцілення цього розірваного зв'язку із матір'ю, до мене повернувся зір. І я відчув, що повинен викладати ці принципи, які я вивчив, і в результаті розробив метод зцілення впливу успадкованої родинної травми. Останні епігенетичні дослідження свідчать про те, що це дійсно так, коли ми переживаємо травму. В нашій ДНК відбуваються хімічні зміни, і це може змінити характер функціонування наших генів. з технічної точки зору, інколи протягом поколінь передається хімічний сигнал, хімічна мітка, епігенетична мітка, яка викликає подібну реакцію в нашій ДНК. І ДНК взаємодіє з клітиною і каже: «Використай цей ген, ігноруй цей ген. І тоді те, яким буде вплив на наші гени. Може змінити нашу поведінку чи самопочуття. Наприклад, ми можемо стати чутливими або реагувати на ситуації, які схожі на первинну травму. Скажімо, якщо наші бабусі і дідусі народилися в країні охопленій війною, вони могли передати нам набір навичок. З гострішими рефлексами, швидшою реакцією, щоб впоратися з травмою, яку вони пережили. Але проблема в тому, що ми можемо успадкувати реакцію на стрес, коли з повною готовністю чекаємо на травму, яка ніколи не трапиться. Такі генні зміни та постійний стрес можуть зашкодити нашому організму. Як це сталося з моїм оком? Ці генні зміни і є винуватцями того, що ви бачите, а нині ми знаємо, що вони можуть передаватися нашим дітям і навіть дітям наших дітей. Вчені вже давно підозрювали, що щось подібне відбувається, але зрозуміли лише близько десяти років тому. Нейробіолог із маунт Маунтсінайського медичного центру в Нью-Йорку Рейчел Егуда виявила, що у людей, які пережили голокост та їхніх дітей, спостерігаються однакові симптоми травми. Особливо низький рівень кортизолу, гормону стресу, який відновлює нормальний стан після стресової події. Також вона виявила схожу закономірність у малюків, народжених від матерів, які перебували у всесвітньому торговельному центрі або поблизу нього під час теракту 11 вересня. І коли у цих матерів розвинувся ПТСР, їхні діти мали 16 різних генетичних маркерів, низький рівень кортизолу і таке інше. Симптоми подібні до маминих. Буквально торік вона виявила що у травмованих людей та їхніх дітей спостерігаються ті самі генні зміни в тій самій ділянці. Того самого гена технічно це ген FKBP5, який причетний до посттравматичного стресового розладу. Рейчел стверджує, що ми з вами втричі більше схильні до посттравматичного стресового розладу, якщо один із наших батьків страждає на ПТСР. і як наслідок, ми швидше за все страждатимемо від депресії чи тривоги. Тож ці закономірності можуть спостерігатися протягом двох поколінь у людей. Але дослідження на мишах показують, що ця закономірність може спостерігатися протягом трьох і більше поколінь. Чому миші? У мишей генетичний склад на 99% подібний до людського. Тобто, якщо у нас є близько 30 тисяч генів, то у мишей приблизно 29 тисяч 700 генів, які подібні до наших. А враховуючи, що покоління у мишей триває від 12 до 20 тижнів, тоді як у людей 20 років, ми можемо отримати швидкі результати. Під час одного дослідження, проведеного в університеті Еморі, що в Атланті, Мишей самців Змушували боятися аромату, аромату цвітіння сакури. Щоразу, коли миші, самці мишей відчували цей аромат вишневого цвіту, їх били струмом, і коли вчені препарували їхній мозок, то виявили одну епігенетичну зміну, одну модифікацію. Вони виявили, що їхній мозок був збільшений там, де мала бути більша кількість нюхових рецепторів для виявлення цього запаху в менших концентраціях. І вони виявили зміни в крові та у спермі. Вони взяли цю сперму і запліднили нею самиці, які не піддавалися ударам струму, і знову в наступному поколінні взяли потомство самців мишей. І результати наступних двох поколінь були вражаючими: мишенята і їхні мишенята, які щойно відчули аромат сакури, злякалися. Вони занервували, засмикалися, наче їх теж вразили струмом, хоча вони ніколи не зазнавали удару. Вони успадкували реакцію на травму, але не зазнали її безпосередньо. Крім того, вчені розлучили мишенят з їхніми матерями, щоб простежити наслідки для трьох поколінь. я зачитаю вам короткий уривок з моєї книги. В одному з таких досліджень дослідники не дозволяли самицям вигодовувати своїх мишенят до трьох годин на день протягом перших двох тижнів життя. Ось де проблема: на три години на день мишенят забирали від матерів лише протягом двох тижнів. Згодом їхні нащадки проявляли поведінку, схожу на те, що ми звемо депресією у людей. Схоже, що з віком симптоми мишей посилювалися. Цікаво, що у деяких самців поведінка не проявляється, проте епігенетично передавалася їхнім нащадкам самицям. Цілком вагомо, геш? Тож, як дізнатися, чи успадкували ми родинну травму? А вже ж, не всі травми успадковуються існують певні ознаки її наявності. Ми можемо відчути страх або або симптом, який з'являється несподівано або зненацька, коли досягаємо певного віку. Наприклад, 30 років, коли наші батьки розлучаються, наша бабуся овдовіла, і ми враз починаємо віддалятися від нашого партнера, думаючи, що він просто більше не хоче бути поруч із нами. Або ми досягаємо певного етапу в житті, події. Ми одружуємося. І тепер все добре. Ми одружені, і ми замикаємося або народжуємо дитину, або вперше нас покидає партнер, або переїжджаємо на нове місце, І немов би всередині нас починає цокати якийсь будильник предків. Якось я працював з однією жінкою, яку поглинула тривога. Щойно вона стала матір'ю. До цього вона не відчувала жодної тривоги, але під час вагітності вона геть збожеволіла. За допомогою деяких запитань, які я зазначив у своїй книзі. Ми з'ясували, що у неї був величезний страх нашкодити своїй новонародженій дитині. І я задав їй очевидне питання. ви коли-небудь завдавали шкоди дитині? «Ні». Хто небудь у вашій родині коли-небудь завдавав шкоди дитині? Ні, заждіть, каже вона. О боже, моя бабуся, коли була ще молодою, запалила свічку і загорілася штори. Будинок охопило полум'я, а її дитина була наверху, і вона не змогла її винести. Її дитя померло, але про це ми ніколи не розмовляли. Вона успадкувала страх своєї бабусі, відчуття, що вона може нашкодити своїй дитині. І це далося в знаки, коли вона завагітніла pregnant. мова травми, яку вона успадкувала. Далі ми перейдемо до поняття мови травми. Мова травми, яку вона успадкувала, була Я можу нашкодити своїй дитині, і вона не була її власною. Більшість із нас живе з такою мовою травми. Я називаю її основною мовою коли виникає травма, вона залишає за собою сліди: сліди у вигляді емоційно забарвлених слів і речень, сліди, які утворюють хлібну стежку. Коли ми розуміємо, як рухатися по цьому сліду, він може привести нас до травматичної ситуації, до травматичних подій, які відбулися в нашій родині, до травм, які ми ймовірно біологічно успадкували від наших батьків, наших Дідусів і бабусь. І коли ми знаємо, як знайти ці підсвідомі слова в собі і співвіднести їх із подією, це наче знайти відсутній фрагмент пазлу, який дозволяє побачити всю картину і дає нам основу для пояснення того, чому ми відчуваємо себе саме так. Пригадайте моє слова, мову моєї травми. Я не зможу піклуватися про себе. Я занепаду духом. Моє життя буде зламане. Це була мова сиріт. А зараз я хочу поставити вам запитання. Я прошу вас, не поспішайте з відповіддю. Замисліться над нею. Запишіть її, якщо маєте з собою аркуш паперу і ручку. Вам не потрібно буде ділитися цим. Це одне із запитань, які я задавав у своїй книзі, але воно здатне допомогти вам виявити успадковані сімейні травми, які можуть впливати на ваше сьогоднішнє життя. Чого готові? Чого ви найбільше боїтеся, якщо все раптом піде шкереберть? Якщо все біде зовсім не так, що найгірше може трапитися з вами? Можливо, це те відчуття, з яким ви могли народитися, Ще до того, як у вас з'явилися діти, тому що багато людей кажуть, «О, з моєю дитиною трапиться щось жахливе. Безумовно, але поміркуйте про ще раніше. Ще раз, чого ви найбільше боїтеся, якщо все біде не так, якщо все раптом піде страшенно погано, що найгірше може трапитися з вами? Поміркуйте трохи. А тепер до чого б ви не дійшли, заглибимося в цю відповідь. Проаналізуємо її. І якщо це трапилося, незалежно від того, що ви написали, або про що подумали, що в цьому найгірше? І якщо таке сталося, то що? до прикладу, якщо ви сказали я можу померти, деталізуйте далі. І якщо таке сталося, то що найгірше в цьому? І я працював з однією жінкою, яка зазначила, я можу померти. І вона додала: ах... Мої діти залишаться без мене. і я запитав, і що в цьому найгіршого? А вона відповіла: про мене забудуть. Відчуваєте, як це звучить? Набагато сильніше ніж я можу померти. і чимало з нас кажуть: я не реалізую свою життєву мету. Добре, деталізуйте це, перейдіть до наступного кроку. Якщо це станеться, що буде найгіршим? Я зазнаю невдачі. Я втрачу зв'язок із людьми, я підведу людей. Я змарную своє життя. Я буду осоромлений і відторгнутий. Ці емоційно заряджені речення звучать так. я все втрачу. я занепаду духом, я заподію комусь біль, я когось підведу. Це буде моя вина, мене покинуть. Мене зрадять, мене принизять, мільярдя збожеволюю, мене посадять, я втрачу сім'ю, я втрачу контроль над собою. Я зроблю щось жахливе, я не заслуговую жити. Ці речення можуть зародитися в нашій родині у когось із наших близьких. і звісно, вони можуть зародитися ще в дитинстві, ранньому дитинстві і в отробі матері. Ви можете відчути силу цих речень, які пов'язані з розривом зв'язку із матір'ю. Мене покинуть, відштовхнуть, зрадять, розтопчуть? Я занепаду духом. Якщо нічого не спало на думку, коли ви замислювалися над цим, задайте собі питання що найгірше може статися з кимось іншим, а не з вами? Можливо, це те, що сталося з кимось, кого ви знали зі школи. Можливо, те, що сталося з кимось, кого ви знали по сусідству, з кимось, про кого ви читали, з кимось, коли ви були маленьким. Що такого жахливого сталося з ними? Запишіть це. Це може бути і вашим реченням. Ми не такі вже й різні. Якщо все ж таки нічого не прийшло в голову. Подумайте, яку сцену з фільму ви не можете дивитися? Якщо не віднайшли свого речення, не хвилюйтеся можете попрацювати над цим пізніше, але це єдине речення здатне відчинити завісу таємниці і допомогти вам подолати успадковану родинну травму. Тепер ще дві деталі промовте його подумки. Як тільки ви знайдете своє речення, просто промовте його про себе. Чи відчуваєте ви його відлуння в собі? Де? В якому місці ви це відчуваєте? коли ви вимовляєте це речення? Де у вашому тілі ви його відчуваєте? покладіть туди свою руку, направте туди своє дихання, направте туди своє розуміння. а тепер зануримося глибше хто у вашій родині? Мав причину відчувати те ж саме, хто ще міг вимовити це речення, ваша матір, ваша бабуся, яка втратила дитину, ваш батько, який зазнав невдачі і підвів сім'ю, ваш дідусь, який скривдив когось? Почніть шукати відгумін цього речення у вашій родинній історії. А зараз я хотів би перенести вас на початок, коли я навчився виявляти цю успадковану мову родинних травм, цю мову травми. Близько 20 років тому я займався Я працював з багатьма людьми, які завдавали собі цілесних ушкоджень, і займався з однією пацієнткою, яка різала себе. Назвемо її Сарою. І Сара, спосіб, у який вона різала, був особливим. Якщо вона різала собі руку або живіт, або ноги, то настільки глибоко, що майже стікала кров'ю до смерті. І її мамі з татом доводилося відвозити її до лікарні, де вона тижнями лежала у психіатричній палаці, бо майже стікала кров'ю, коли різала себе. Тож я запитав у неї Саро про що ти думаєш перед тим, як ріжеш себе, коли тримаєш лезо? Які твої думки? І вона відповіла. Я гідна смерті. Зараз я дивлюся на 24-річну жінку, чиє життя щойно почалося, і кажу, Саро, що ти зробила? Ти комусь заподіяла шкоду, випадково спричинила аварію, хтось постраждав, ти когось покинула і він наклав на себе руки, а вона відповідає ні, нічого подібного. Тож я зробив те, чого навчився. Я проаналізував її стосунки з матір'ю, відмінні, чудові стосунки. Я проаналізував її прив'язаність до матері, надійна, сильна. Я проаналізував її стосунки із татом. Люблячи, вона отримувала любов від обох батьків. Я був спантеличений. А потім я запитав: розкажи мені про своїх бабусю і дідуся, і ось де собака зарита. Вона розповіла: моя бабуся була алкоголічкою. І на підпитку вела машину із моїм дідусем на пасажирському сидінні. Вона врізається в стовп, і дідусь зазнає рваних поранень, коли вилітає у вікно, та помирає до того, як приїхала швидка І в Цей момент ми виявили ключовий зв'язок. В той момент, коли вона ріжеться, це прийшло від дідуся вона дублює його рани. Коли вона відчула, що вона заслуговує на смерть. Чиє це було почуття? Так, а вже ж, бабусі мова травми Сари «Я не варта жити. Не належала їй у більшості з нас. Є травма в сімейній спадщині, проте не всі проявляють успадковану родинну травму. Чому так відбувається? Чому одним людям вдається її пережити, а іншим ні? Що змушує ці травми повторюватися? Епігенетика це лише одна частина пазлу. Я з'ясував, що схоже, те, що впливає на ці травми, що створює ці повторення, це коли про травми не говорять, коли зцілення не завершене, коли люди відторгнені або знехтувані і біль, і горе, і сором, і збентеження, і їхній гнів надто сильний. І зцілення немає, рішення немає. Та коли таке трапляється, аспекти цих травм можуть проявитися в наступних поколіннях, які несвідомо повторюватимуть цю закономірність або переживатимуть подібне нещастя. Так що в кінцевому підсумку ця травма має ще один шанс на зцілення. я вірю, що затиснення в травмі зрештою шукає свого розкриття і буде повторюватися знову і знову, доки це розкриття не настане. І тому я хотів би поділитися з вами трьома міркуваннями. Перш за все, якщо ми або хтось із членів нашої сім'ї стикається з незрозумілою депресією, тривогою, фобією, ОКП, ОКР або чимось, що ми не в змозі пояснити, нам потрібно струснути родини дерево і поглянути, що з нього впало, які сімейні таємниці приховувались, які історії не були розказані, які травми так і не зажили до кінця. Це важливо знати, особливо якщо ми або хтось із наших дітей страждає від речей, які неможливо пояснити, і бореться з симптомами. Я переконався, що якщо ігнорувати минуле, воно може. Почати нас переслідувати, але якщо дослідити його, нам не доведеться переживати його знову, і ми зможемо подолати ці деструктивні закономірності. По друге, поговоріть про травми у вашій сімейній історії. Спробуйте пропрацювати їх, щоб вони не передалися майбутнім поколінням. Домовино батісчамес. Тим більше ми знаємо про ці травми, і чим більше ми говоримо про них, тим легше буде нашим дітям, які можуть боротись із симптомами і не мати уявлення про те, що відбувається. Нам потрібно ідентифікувати мову травми і співвіднести її з подією, щоб перервати замкнене коло і зцілитися. І на сам насамкінець, третє. Потрібно зцілити мозок, який надмірно ефективно реагує на травму. Через це ми застрягаємо у стані страждання. врешті-решт, ми маємо набути нового досвіду, який буде достатньо сильним. Щоб витіснити стару реакцію на травму, яка живе в нас, Потім нам потрібно тренувати нові почуття і нові відчуття від цього нового досвіду, щоб вони могли вкорінитися в нас, і наш мозок міг змінитися Це може бути досвід отримання розради чи підтримки від наших предків. Наших батьків, коли ми це стілимо, це може бути досвід співчуття до них, до нас, це може бути досвід отримання чи відчуття. Вдячності, щедрості, доброзичливості, зокрема для тієї частини з нас, яка успадкувала цю фрагментарність чи була роздробленою в молодості? Зрештою, все, що дарує нам відчуття сили та спокою всередині, у книзі я навів ці практики багато з них, щоб ми могли зцілитися. Наостанок хочу сказати вам одне важливе речення. Біологічна спадковість може стати реальністю, але не обов'язково нашою долею. Дякую. Дякую, що ви з нами на Хмаринка Сайенс. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться на канал, залиште лайк та не забудьте поділитися своїми думками в коментарях під цим відео. Ваша активність надихає нас продовжувати працювати у цьому напрямку. Будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову підтримку, яка є важливою вдякою нашій команді перекладачів та дикторів. Тепер наш канал можна підтримати і на новому українському донат сервісі. Посилання в описі.